Вітаю вас, мене звати Вікторія і я хочу вам представити мій светр Arlequin. І зараз я його продемонструю, а потім буде моя розповідь, як я його в'язала. Можливо, вам сподобається і ви захочете теж його зв'язати. Ну, тепер давайте розглянемо ближче цей светрик. В'язала я його із пряжі Loro Piana, артикул Wish, 100% меринос, 4000 метрів в 100 грамах. Купувала в магазині Yarn LP. І я, коли побачила 4000, аж жахнулась, як уявила, як я це буду перемотувати. Але наважилась, написала магазину, що я би хотіла з цієї пряжі отримати десь приблизно 330 метрів. І вони люб'язно запропонували мені розмотати в 3 ниточки, на конуси в 3 ниточки. І мені потрібно в'язати в 12 складень. Тобто я в'язала з 4 конусів, котрі вмотано було по 3 ниточки. І я в'язала на спицях 3,5, при тому, що в мене доволі щільне в'язання. Светрик такий вийшов, я його не взважила, але він такий важкенький, бо вийшло 333 метри на 100 грамів. Пряжа поводилась як кашемір, тобто після прання все розрівнялось і петлі стали ідеальні, просто ідеальні, дуже гарно. Полотно дуже гарно виглядають тіньові візерунки. На жаль, не змогла знайти свій малюнок візерунку, я його сама робила, схемку, але я її вам залишу на екрані, якщо вам потрібно. Але цей візерунок треба перераховувати під розмір, так як для того, щоб зв'язати розмір трошки менший, я донечки в'язала, то я робила тільки такий схематичний і його зменшувала. Тобто для свого виробу я зробила одну схему, для виробу донечки я зробила іншу схему, і мені було достатньо ось таких тільки розрахуночків, деякий ряд. Я вже після другого светра вже навіть не дивилась на малюнок і знала, куди, як іде, яка петля. Якщо вас цікавить, я можу, кому потрібно, скинути фото схеми. Вона в мене збереглась в Телеграмі, я викладала в одній з груп, та можу поділитись, якщо потрібно. Так, у мене за розмірами він великий. Ви бачили, я не маленька, а він великий. Кажу, що він трошки вийшов більше, ніж я хотіла, але не критично більший. Тут 62,5 під пахами, і довжина виробу вийшла 62. Я планувала, що ширина буде розрахована на ширину 60 см, а довжину 65. Наскільки я розумію, зразок я в'язала не дуже великий. Мені треба було зрозуміти, як себе буде вести. Тобто резинку вона не тримає так, якби трошки щось є, пружинить, але вона на самому ділі не тримає. Ця похибка в мене вийшла за рахунок того, що зразок маленький і полотно, різниця в мене,
тут, вибачте, в мене ще було російською мовою, що в мене до прання і після прання якраз зменшились розміри, але видно на великому полотні вони ще менше зменшились, а в ширину навпаки збільшились, і виходить, що в мене так воно на великому полотні ось ця похибка вилізла. Але ті, хто каже, що взагалі не потрібно зразки, ну я би не знала, скільки петель, наприклад, взагалі набрати, тому що деякі по-різному себе ведуть, так як я в'яжу в основному з бобінної пряжі. Якщо в'язати з якоїсь постійної, то, звичайно, вже люди знають, як себе веде пряжа, скільки петель потрібно набирати. А бобінна пряжа – то завжди такий квест. Мені дуже сподобалось, як лягло в резинці. Вона, знаєте, ніби така жемчужна резинка. При тому, що зразок, бачите, такий трохи забитий, тобто тут зовсім забитий, і вже в самому полотні дуже-дуже гарненько. Тобто я вибрала, видно, в'язала на 3 і 3,5. І ось на 3,5 я зупинилась. Тут мені сподобалось більше, бо тут зовсім якісь каряві забиті петельки в мене. Робила італійський набір і підганяла так, щоб спереду і ззаді в мене вийшло. Починалось з одної петлі, з виворотні, закінчувалось лицевою. І так попереду і позаду, щоб потім при шиванні вийшло ось таке лицева виворотня. До виворотні, щоб була резинка. Потім ще на резинці в мене, здається, були ще додаткові петлі, щоб вона більш рівно виглядала з полотном. А потім при переході вже на візерунок я їх прибрала. Ну, це буквально в мене там було невелика кількість петель. Давайте виверну його на виворотню сторону і покажу, як він виглядає. Це повністю шивний виріб. У мене тут по 2 кромкові петлі, щоб остання кромкова не розтягалась. Я завжди роблю 2 кромкові для зшивання, щоб петля кромкова витягнута, я зшиваю в другу петлю. І це враховую в малюнку, як я його в'язала. Тобто це, по суті, один до плеч – це квадрат. Це навіть не прямокутник, це квадрат. Тут прямокутник в мене вийшов по ширині. Кому потрібно менше, значно зменшуємо або рапорт треба зменшувати, або кількість рапортів, або зменшувати візерунок. Якщо ви зменшите візерунок наприклад, на одну петлю в ромбі, звісно, у вас зменшиться і вся частина всіх рапортів. Так я робила у светрі донечці. Я в'язала прямокутником до скосу плеча та горловина. В мене поглиблення по горловині, я так роблю зазвичай, спереді 10 см, по спинці 3. Я намалюю вам. Це виглядає ось так. В мене, так як спущене плече, я його робила 10 см. В мене вийшло в даному випадку, що горловина і початок скосу плеча співпали. Тобто я повністю ось цей участок вив'язувала з зворотніми рядами. І в мене по горловині тут 10 см, тут 10 см, ось тут. Розрахунок був такий, можливо, зараз це буде трошки менше, тому що в довжину воно скоротилося, тому це може бути менше. Але розраховую так. І по спинці поглиблення в мене 3 см. Це зазвичай на такому шивному виробі. Для себе я це маю, тому що в силу моїх особливостей, що ми маємо. Тобто я в'язала по прямій до цієї точки, а потім я перейшла на вив'язування скосу плеча та горловини. Так як
Візерунок геометричний. Я ніяких додавань на скіз плеча не робила, тому він такий зразу широкий і зразу лінія плеча в мене 23. Тобто в мене доволі довгий скіз плеча. За рахунок цього виходить дуже таке добре спущене плече. І воно, до речі, тут 10 см. 10 см в мене так співпало. І горловина, і плече. Це для мене. Якщо ви знаєте, яку вам треба глибину горловини, ви так і розраховуєте собі. Тобто мені потрібно такої глибини для моєї посадки, так гарніше за все в мене дивиться. Так я робила і на футболках, і на всіх таких плечових виробах. Що ширина горловини, я розраховувала ширину горловини на 60 см. Чому на 60? Ніби багато. Я робила з розрахунку на те, що в мене тут ляже горловина. У мене не сильно висока горловина. Я її спеціально робила не дуже високою, щоб не завертати 2 рази, а просто, щоб вона драпірувалась, бо вона не вузька, як у водолазки, а трошки така свобідненька. Її можна, звичайно, я деколи завертаю її просто у внутрішню сторону, і вона виглядає тоді як стієчка, висока стієчка. Але деколи вона просто так, просто як є, так є, залишаю. Так мені подобається. Тому в мене тут 60 см я брала з розрахунку. На то ширина горловини в мене 23 см. Я роблю зазвичай десь 22-23. Це без врахування коміру або якоїсь обробки. 22-23 см. Довжина плеча в мене 20, в даному випадку 23 см. Тобто виходить такий, бачите, квадрат. Нібито. Ширина під пахами в мене вийшла 62-63 в мене тут. Ну, і так як це прямокутник, вони одинакові. 62-63 см. Висота в мене вийшла 62 см. 62 см. З-за того, що геометричний візерунок, треба підбирати так, щоб воно співпадало. Співпало ось на боках і співпало на рукавах. На рукавах я зробила трошки, воно не так співпадає. Співпадають ромби, бачите, але він не йде як аргайл. Ну, так як це шов іде знизу, його не видно, але воно все виглядає охайно. Воно не йде, особливо за того, що в мене тут 2 петлі для зшивання, воно не витягується нічого, воно йде ось так гармонійно. Тобто ви під свою ширину максимально підганяєте, тобто вам потрібно там якась кількість сантиметрів, вам треба максимально підібрати рапорти і ділити рапорти, щоб зробити ширину рукава, десь строго по, я би сказала, по крапкам геометричних пересічень цих ромбів. Тобто ділити рапорт можна на рукаві, саме на рукаві, бо тут шов знизу і не буде видно. В крапках пересічення, тобто ось в цих місцях, тобто брати ось так, знаєте, ось так можна поділити, ось так. Ну, тут пів рапорта якраз, тобто дуже, якраз пів на пів буде, складеться в один рапорт у вас. В мене було б або сильно широко, або сильно вузько. І в мене вийшло, що я чверть рапорта з кожної сторони прибрала. Так як має бути симетрично,
і прибрати пів рапорта, немає такої можливості. Вам треба або чверть рапорта, або з кожної сторони, або пів рапорта, або 3/4, так, рапорта. Ну, якби так. Тобто і це обов'язково має бути симетрично. Сам рукав, форма рукава я набрала кількість петель таку саму, як мала бути в рукаві. Лишніх не робила в резинці, так як тут, в принципі, на рукаві не дуже потрібно, щоб сильно прям вільно було. Тому це просто прямокутник, котрий я в'язала рівненько по рапортам, так як кажу, що це візуально геометричні фігури. Тут не можна ні додати лишніх петель, неможливо зробити якісь додаткові ряди для корекції фігури, тому такий виріб оверсайз добре, тому такі геометричні візерунки добре використовувати в такому виробі оверсайз, де свободою облягання приховуються якраз якісь недоліки фігури і не треба коригувати. Бо якби було потрібно коригувати, було б дуже важко саме в такий візерунок, де геометрично правильні фігури, вбудувати якісь корекції. І тому я зробила геометрично правильний прямокутник рукава і пришила просто до тіла рівненько все. Тобто прямокутник до прямокутника, рівненька лінія, ніякого окату плеча на рукаві я не робила. В'язати зворотніми рядами в такому геометричному візерунку було би просто негарно, неохайно. Горловину в'язала, спеціально робила таку горловинку, щоб вона добре лягла ось тут. Спочатку в'язала її прямо на 3,5. Бачите, видно, навіть, що тут таке вільне, тобто воно не розтягнуте, воно просто я на великих спицях в'язала. Потім поступово переходила на більш дрібні, на 3, на 2,25, здається, я ось тут вже в'язала, щоб вона була більш така щільна. І закриття голкою в мене набирала з тамбурного шва, робила, бачите, тамбурний шов гачком зробила і з-під нього набирається по лицю. Зараз я вам покажу. Це виглядає дуже, звичайно, на одному кольорі не дуже видно. Ось йде тамбурний шов, і з-під нього я з-під кожної петлі тамбурного шва набирала петлі горловини. Ось так це виглядає на спинці. І ось так це виглядає попереду. Тут видно, що в мене більш вільне в'язання, бо я в'язала на спицях більшого розміру, а потім переходила все дрібніше і дрібніше, щоб воно так гарненько лягало. Не перетягувалось, не було перетягнуте, а спокійно, вільно лежало. Дуже мені подобається, як це виглядає, таке ніби кетлювання, хоча це теж вважається хибним кетлюванням, бо кетлювання – це коли ти відв'язав окремо комір і його вже прикетльовуєш до виробу. В даному випадку я зробила тамбурний шов і з нього набирала петлі. Головне набирати їх не вниз, а вверх. Я набирала знизу вверх. Бачите, петля йде в мене вверх. Тому що якщо ви її наберете сюди, то воно буде ось таким фолдити, так, знаєте, і буде негарно дивитись. По зразку цього светра я зараз в'яжу ще один светр донечці, але вже меншого розміру. Як вам говорила, я перерахувала сам візерунок, він дрібніший. Я зменшила рапорт візерунку для того, щоб зменшити розмір. Взагалі, мені здається, що під такі повністю масштабні
тіньові візерунки підходить пряжа, котра не тримає рельєф, і воно ось так просто змінюється напрямок. То виворотні на лицеві, і воно гарно виглядає. Бо є така пряжа, що взагалі, тобто якась пухнастенька, на ній не видно якісь ці. Це пряжа взагалі не пухнаститься, так як і в мене в светрі вона гребіна, вона не пухнаститься. Так і ця, вона взагалі не пухнаститься, хоча вона ось ця, ви знаєте, я би, ну, гребіна, але вона не тримає резинку. Спочатку, ніж зв'язати цей светрик, я зробила зразочки. Ось мої зразочки. Я шукала підмот. І це я зробила зразочок. Якраз ось цей, як воно є. А тут, бачите, трошки він такий, як матовий. Цей блистить з шовком. Тут такий самий, теж шовком. Я додала сюди, Росія, здається, називається Зигна з Баруфа, і це Суперджелонг. Ось. Я сюди додала Суперджелонг. А Суперджелонг від Зигна Баруфа – це дуже карна пряжа, котра розпушується. І як такий кашемір, котрий, знаєте, такий, вона ніби й делікатний пушок, але вона заглушила всю красу тієї пряжі основної, котра так я тут десь додавала посередині. Не зрозуміла я. Котра у цієї пряжі такий блиск, який дає, напевно, шовк, я так думаю, дуже приємний. Але ця пряжа все заглушила, і вона тепла. От цей береш тепле, а цей береш, він прохолодний, такий приємний, ніжний і прохолодний. А цей такий дуже, знаєте, зразу тепло дає. І колір, і ця, вам видно чи ні, ось цей карний меринос зразу змінив кардинально колір. Дуже приглушив це, ніби, знаєте, у того мериноса з шовком такий колір, ніби як, я би сказала, такий клубнічно-алий, такий гарненький. Цієї кешвол вже більше алий. А в додатку з Суперджелонг своїм пухом забив весь той колір. Тому я вирішила, що однозначно це не буде такий виріб. І бачите, вони в одинакових в пакеті зберігалися з зразками. В одинакових умовах. І цей такий більш розрівняний, а цей весь такий пожмяканий. І мені здається, на цьому гладенькому більше, краще видно тіньові малюнки. На цьому, де випущений пушок, він якось згладжує цей візерунок, і він так кидається в очі. Тобто я раджу більш таких гладеньких пряж, але щоб вони не тримали резинку. Ця більш так пружньо тримає, ніж Лора П'яна. Але на великому виробі теж воно потягнулося і не дуже тримає. На зразку більше якось пружинить. Бо це я вже, ну, зразок теж випрала. Не знаю. В даному виробі я тут зробила доволі глибоку, мені здається, горловинку. Хоча тут 22, а я дуже глибоку її зробила. Так, вийшла якась у мене, вона тут дуже глибока. Тож буду теж так само робити, як в моєму випадку. Я вже проклала тут тамбурний шов.
Бачите, це виворотня сторона в мене тут. Він на лице, його важко побачити, але ось петлі йдуть. І буду теж починати з великих. Можливо, це не буде такий високий, як в мене. Можливо, це буде просто горловина така кругла. Я ще не знаю. А може я її зроблю високу, а рукави вже будуть, як будуть, якої довжини вийдуть. Я побачу, що поки що не знаю, бо не знаю, скільки в мене вистачить. Це в мене дуже мало пряжі залишилось, а ручки в нас довгенькі, можливо, це буде якась футболка така, знаєте, тепла, на якусь водолазку таку, ніби, але футболка зі стоєчкою, але з таким широким. Ну, тобто побачимо, що вийде, бо розхід пряжі доволі великий, а в мене залишилось її небагато. А тут на горловину її треба доволі багато. Тож буду бачити, буду цей процес, коли просуну, можливо, вам потім відзніму ще відео, і що в мене з цього вийшло. То я по зразку свого в'яжу донечці. Він в мене, правда, трошки завис в довгов'язах. Тож, це взагалі не складний виріб, я вважаю. Тут всі прорахунки це вирахувати, скільки вам треба скіз плеча, якщо на такому саме прямокутнику. Ну, якщо вам треба, якщо ви в'яжете не сильно широкі і без геометричних візерунків, то ви в'яжете до підрізу, як би так, да? Так? І тут починаєте додавання. І додавання ви починаєте настільки, наскільки ви хочете подовжити плече. Я зазвичай, якщо в'яжу більш таке спущене плече, зараз я вам покажу на другому виробі. Ось на прикладі цієї футболки я покажу, тобто ви вив'язуєте до підрізів, звідки ви маєте вже поширювати, тобто початок вашого рукава, скажімо так, і від цього моменту ви починаєте робити прибавки настільки, наскільки ви хочете подовжити цей рукав. Тобто ви вираховуєте пропорційно, скільки вам треба скіз плеча зробити для вас. Я зазвичай роблю десь близько 7 см. Це в мене якось вже так вироблено. Ось це десь у мене близько 7 см. Я розраховую, це петлі, котрі були. Ось тут в мене йдуть петлі додавання. Тобто в мене близько 7 см. І всього в мене виходить 20 плече, і потім ще 20, і потім ще додавання. Ось, бачите, я сподіваюся, вам там щось видно. Це спущений, це як окат такий зроблений за допомогою додавання петель. І тоді можна в'язати теж прямий рукав, не роблячи ніяких додавань, додаткових рядів на окат плеча. Якби було плече ось так, як втечний рукав, тоді треба було би формувати рукав як втечний з зворотніми рядами. В даному випадку я взагалі набирала потім петлі з пройми і продовжила такий коротенький рукавчик. Якось так. По горловині в мене тут теж глибока горловина, але тут я набирала не з тамбурного шва, а з відкритих петель і тільки добирала по краю. Тож сподіваюсь, що було зрозуміло те, що я розповіла. Якщо вам цікаво, я можу вам допомогти, ви можете написати мені в Інстаграм. Інстаграм в мене є на сторінці, мій Інстаграм в Дірект, і я вам допоможу, чим можу.
розрахувати або скину схему, якщо вам потрібно. Схему візерунку, якщо вам потрібно. Але ж, знову ж таки скажу, що схему, можливо, вам під вашу нитку, під ваш розмір, схему треба буде адаптувати. Тобто або зменшувати, або збільшувати. Як я це робила з донечкою. От, на прикладі покажу, що рапорт цього візерунка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 петель. І напевно, 13 з'єднує. А рапорт, це не рапорт, а одного ромба. А в цьому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Тобто, бачите, наскільки я зменшила самі ромби. І вони значно менші. Бачите? Значно менші. Тобто вам треба, щоб зменшити розмір, але попасти у візерунок, вам треба, можливо, зменшити розмір ромбів. Тобто на одну петлю, наприклад. Так? Тобто вам треба вирахувати, наскільки вам треба буде, скільки вам потрібно рапортів, наприклад, ось цього. Якщо вам треба 3,5 рапорти, от, наприклад, так? Тобто вам треба зрозуміти, як ту половинку прибрати, скільки це петель, і взяти візерунок, зменшити так, щоб за 3 рапорти зменшити не 4, за 4, щоб зайшло у вас 4 рапорти, розумієте? Зробити не 3,5, а 4. Тобто вам треба зменшити рапорт так, щоб у вас вийшов ще 4-й рапорт, котрий увійде у візерунок. Це якщо вам зменшити. Так само збільшувати. Якщо вам якийсь кусочок, то вам треба або збільшувати рапорт. Якщо на розмір більше, вам підходить ця кількість рапортів, але не вистачає там декілька, піврапорта, то вам тоді треба збільшити цей рапорт на, скажімо, на якусь кількість петель загальну, щоб у вас вийшли цілі рапорти для тіла. По рукаву, я повторю ще раз, хто може не зрозумів, тут можна за рахунок того, що тут іде шов якби не сильно видимий, так? Ось так у мене виглядають ті ромби, котрі я чверть рапорта прибирала. Тобто я зробила симетрично, головне робити це симетрично. Пів рапорта, чверть рапорта я прибрала з одної сторони, чверть з другої. Але якби то було на тілі, то було б не дуже гарно. Бачите, так. Так як воно внизу рукава, то воно ніби і нормально. А якби це було на боці, то було б не дуже гарно. А на боці в мене виглядають як повноцінні гарні аргайли такі. І що ще хочу сказати, ніяк не можу з вами розпрощатися, що ось так хочу ще показати плечовий шов з зовнішньої сторони. Що теж важливо, воно більш-менш гармонійно дивляться ті геометричні фігури. Трикутник для трикутника, і вони так от симетрично підійшли до плеча, тому головне зберігати геометричні фігури, потребують уважності в тому, щоб вийти на однакову кількість рядів, щоб все співпало. Далі я пришивати розпочинала теж, бачите, рукав, щоб був він по центру, щоб це все співпало. Я починала від центра до країв і вже тут завершувала з цієї сторони. Тобто
навпіл складала і знаходила центр. Тому, якщо ви заш'єте, у вас там зсунеться центр, це теж буде не дуже гарно, бо геометричні фігури. Невеличке таке додаткове підключення в мене вийшло. Я подумала, що я вам не розповіла, як зробити цей ескіз плеча. Я так перескочила, а тепер пригадала, і він буде трошки таке вклинення. Так ось, щоб розрахувати цей скос плеча і горловину, так, ми дійшли по прямій за вичетом, скільки ви маєте сантиметрів собі наростити. У мене тут 10 сантиметрів, скіс плеча, 10 сантиметрів поглиблення шиї. Тобто за 10 сантиметрів в мене вийшла якась певна кількість петель, котрі треба закрити за 10 сантиметрів. Я рахую, скільки рядів в мене має бути в 10 сантиметрах. Тобто за скільки рядів я маю закрити стільки петель. Я це ділю і розумію, за скільки рядів я маю закрити. Але ми закриваємо кожному другому, так як ми зворотнім в'язанням ми можемо збавляти в одну сторону. Тобто, якщо у вас, скажімо, там 20, я скажу, як в мене вийшло. В мене вийшов скіз 61 петля. І я маю її закрити за 46 рядів. За 46 рядів, тобто я 61 петлю ділю на 46 рядів. І отримала я, що 1,33 петлі я маю закрити за 46 петлі, тобто в кожному ряду. А так як я не можу закрити в кожному ряду 1,33, скажімо так, а закривати можу тільки кожного другого ряду, тобто я кожного другого ряду закриваю. Спочатку я поділила, що я закрию 15 разів по 3 петлі і 8 разів по 2 петлі. І всього це 61 петля. Ось так я і закривала. Далі горловина. Горловину я зазвичай трошки по-іншому йду. Я горловину ділю на 3 частини. В мене горловина 66 петель. Я 66 петель ділю на 3 частини. Середню частину я залишаю, ставлю маркери, і я її не пров'язую. Тобто я зупиняюсь, і потім я починаю формувати в бік горловину. Все залежить теж, скільки в мене тут рядів, так? Тобто мені потрібно прибрати. Я починаю з великої кількості. Спочатку 5, перший кусочок я закриваю, потім 4, потім 3. Ну, все залежить, скільки, якщо багато петель. Тобто, якщо менше петель, то там 4, 3, 2, 1. І так от я бачу 1 раз 5, 2 рази 4. Ну, тут було, знаєте, як у мене? 5, 4, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1, 1. І потім якийсь кусочок, шматочок, де взагалі не було вже закриттів, бо я закрила і в'язала тут ось так от. Так, зараз я покажу. Ось так. Ось це вже по-рівному в'язала просто рівно. Тобто я тут закривала, вийшла, а потім вже йшла по прямій. Цей шматочок вам вставила. Ну, все, на цьому буду завершувати. Це таке трошки величеньке вийшло відео про цей светрик. Сподіваюсь, вас зацікавив, і ви зможете зв'язати. Таке, як брати, розраховувати, скільки вам треба петель, я вважаю, що це дуже просто. І казати, що в мене тут 60 петель чи 160 петель, ну, у вас буде пряжа не така, лежати буде не так. І тут ви маєте розрахувати. Як ви це маєте розрахувати, я
це не детальний майстер-клас, тому я, в принципі, вам просто показала в сантиметрах, як воно в мене виглядає. Ну, на цьому завершу. Якщо є питання, звертайтесь, буду рада вам допомогти. З вами була Вікторія. Па-па!